Заради ще ми хотіли би заграти ще одну пісню. І ця пісня, звичайно, вона присвячується всім нам, людям, що не сплять, Україні, що не спить. І справа в тому, що ми маємо зараз найкрутіший, найсильніший Новий рік на планеті. Але ми маємо ще пам'ятати, що нам ще трошки треба попрацювати. І тоді вже ми будемо, коли попрацюємо так, як нам треба, все то буде. Запалимо наші вогники на знак нашої солідарності, на знак нашої духовної сили. Запалимо ці вогники і хай з нами буде Бог. Ім'я України. Тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить